Без провини, замордовані голодом, у Кропивницькому вшанували пам'ять жертв голодоморів. На поминальне віче біля пам'ятного знака зібралося кількасот людей. На згадку про загиблих вони встелили меморіал квітами зі снопами колосків та запалили свічки. А після за вбитими голодом відспівали молебень та схилили голови у хвилині мовчання. За свідченнями істориків, протягом 1932-33 років від голодної смерті на Кіровоградщині загинули більше 40 тисяч людей. Учасники заходу переконані, голодомори в Україні – це штучна спроба геноциду української нації. У такий цинічний спосіб радянська влада жадала поквитатися з українцями за прагнення до свободи. Жорстокі репресії комуністів вважають кошмарним злочином проти людства і закликали не повторювати помилок минулого. Ходили ж оці бригади і палками оцього, там воно пробивали із кердесіна, що може щось там ховали, такий якийсь мішок, там зерна чи що, отаке було, розповідали. Ховали якусь десь квасольку, і оце все рятувало потім, щось десь варили, якась десь баланда там, ну і так вижили. Де жито, де пшениця, вони от у полу збирали уладки, пекли, вони навіть от, коли хати були в селах і соломи, це теж, якщо десь щось осипалось, і то збирали, і робили, щось пекли. Оце так вони жили. Лушпиня з картошки, якщо то вже не було. Ну, вони ніколи не викидали з осені. Якщо у когось де щось було, це ж теж вони їли.